Майже вестерн. У Київському театрі юного глядача відбулася прем'єра вистави «Благослови звірів і дітей» за одноіменним романом американського письменника Глендона Свортаута. За сюжетом, шестеро підлітків розбишак вирушають рятувати бізонів, на яких полюють мисливці. Про захопливі пригоди головних героїв детальніше розкаже наша Анна Мельниченко. Мала сцена у театрі юного глядача перетворилась на дитячий табір та загін для бізонів. Солома, авто та дерев'яний паркан, який може перевтілитися у коня. Усе це – декорації до нової пригодницької вистави «Благослови звірів і дітей». Окремий світ з бутафорськими черепами, чи то коней, чи то бізонів. На малій сцені зміг втілити художник-постановник Юрій Ларіонов. Це складно, насправді, тому що це спочатку був роман, що ви знаєте. «Благословіть дітей і звірів», а потім було кіно американське, там дуже багато локацій. Ліс, коні, табір, і там багато динаміки, заповідних бізонів. А у мене там сцена 5 на 10 метрів. Ну, придумала. Головна ідея, щоб все порушити в кінці, і свобода. І в фіналі має, на мій погляд, як сценограф, щось відбуватися. За сюжетом, шестеро дітей багатих батьків знайомляться у дитячому таборі. І потім відправляються на звичайну для 30-х років розвагу – подивитись полювання на бізонів. Але після побаченого більше не можуть спати і зважуються на надзвичайно небезпечну справу – врятувати тварин. По коні, пацані! Дорогою хлопцям доведеться подолати багато перешкод та навіть порушити закон. Реально можеш свистнути в тачку? Реально можу, пацани. Я відомий свистун. Ну ти крадій. Коротше, пацани. Беремо кон. Виїжджаємо в місто. Там беремо тачку. Потім обов'язково повертаємо. Це наш єдиний варіант. Найменшого та найчутливішого персонажа Лаллі 2, який і підбиває хлопців на добру справу, зіграв Артем Каратаєв. Хлопець каже, роль у виставі показала йому, що у кожного з нас свої особливості. І головне – не множити жорстокість ні до тварин, ні до людей. У мого персонажа Лаллі 2, у нього особливість, у нього аутизм. Ось. І саме тому ось у нього постійна ось тактильність, він дуже любить тварин, ось, і дуже з ними добре розуміється, ось, навіть краще, ніж з людьми. От, ну, я якраз такі от прояви шукав, коли робив цю роль. Лідера хлопчачої компанії Коттона зіграв Павло Логвин. Оскільки за сюжетом батьки головних героїв ними не цікавляться, а у таборі їх ніхто не приймає, саме Коттон гуртує хлопців і допомагає кожному пройти свій шлях – від аутсайдера до героя. Мені здається, що найактуальніше в цьому те, що всі їх вважали невдахами, а вони зробили реально важливу справу. Ось, і довели самим собі, що можуть робити щось вагоме. Як кожен українець, як кожна проста людина зараз в нашому оточенні, ось, роблячи донати однією-двома гривнями, наприклад, так, вона вже робить велику справу. Актори грають не лише розбишака, ще й бізонів. Як швидко перевтілити бунтаря у тварину на сцені, вигадала Христина Корабельникова, яка створювала образ кожного героя. Це табір. Відомо, що в таборі вдягають дітей в якусь там спільну форму, але все ж таки кожна дитина – це особистість, і все ж таки скрізь форму проявляється її особистість. Тобто, ну, у нас там це там домашній хлопчик, те, що дзюриться вночі, там бунтар. Ну, тобто, я намагалася це якось показати, що вони різні. Перші читання вистави відбулись навесні у Львові. Тоді ще ніхто з трупи не знав, коли повернеться до Києва. Режисерка Валерія Федотова каже, разом з Павлом Логвином мріяли поставити «Благословіть звірів і дітей» вже кілька років, бо це вражаюча історія. В 30-х роках, 1830 році, було таке, як полювання на бізонів, їх всі винищували, біологічні види винищували. І це продовжувалось, поки не залишилось дуже мало бізонів. На основі цієї історії був створений роман, і мене це сильно так вразило, що мені хотілося б, щоб кожен, так само, як і я з книжкою «Вночі», зрозумів, що ми можемо бути вільними. І шестеро аутсайдерів, яких ніхто не любить, вони теж можуть бути вільними і звільнити інших. Відчути себе бізонами, яких випускають на свободу із загону, або підлітками, що задумують побешкетувати, можуть і глядачі. Адже виставу показуватимуть ще протягом жовтня. Анна Мельниченко, Георгій Воронов. Новини «Правда тут».